Чи є життя без побутової хімії? Героїня наступного сюжету переконана, що так, і доводить це на власному досвіді. Майже 10 років тому, одразу після народження дитини, жінка сказала тверде «ні» різноманітним миючим засобам та пральним порошкам, щоб не зашкодити немовляті. Зараз дитина вже доросла, а мати й досі використовує у побуті тільки натуральне. Що саме знає, бо має фах хіміка, подивіться, можливо, і вам стане у нагоді. До полиці з побутовою хімією 32-річна Оксана Іванюк не підходила давно. Сьогодні вперше за майже 10 років. Ого, ціна так нічого. Від цін на миючі засоби жінка відверто ніяковіє. Утім, усе, що є на полицях, окрім звичайного мила, їй не потрібне. Від побутової хімії жінка відмовилась, коли народила дочку. Відтоді посуд мав бути не лише чистим, а й безпечним. Синтетичним розрекламованим миючим засобом Оксана знайшла природну альтернативу. Тепер для тарілок, виделок, ложок та горнят жінка використовує гірчичний порошок або звичайну соду. Намочуєте губку, насипаєте чуть-чуть соду, воно дуже швиденько змиває. У Оксани білосніжна плита, як у рекламі. Проте до неї також ніколи не торкалася побутова хімія. Оксана відмиває її содою, а от раковину – звичайним милом. Є губку. Нанесли. Мило допомагає у боротьбі за чистий туалет. Дезінфікуючий засіб мило є нічим не гіршим, ніж будь-який миючий засіб, який так дуже добре зараз нам і багато рекламують. Тому що воно є дезінфікуючим. Це раз. По-друге, воно не має ароматизаторів, які так чи інакше виділяються в повітря і в першу чергу ми ж вдихаємо, коли ми їх миємо. Засіб для миття вікон івано-франківській господині вже давно заміняє кип'ячена вода з кількома краплями нашатирного спирту. Замість прального порошку – безфосфатний миючий гель українського виробництва. Він не стоїть на рівні очей, він стоїть на нижніх рядах, але купити він не є дуже велика там його собівартість. Оксана підрахувала, відмовившись від побутової хімії, її сім'я економить понад 2 тисячі гривень на рік. Навіть величезна економія води виходить, тому що змити ту тарілку, ту ложечку чи ту каструлю від того синтетичного миючого засобу, будь-якого, дуже важко. І великий об'єм води для цього необхідний, тому що вона залишає і запах, і відчувається оцей такий мильний наліт. Змити від соди чи від гірчиці, ну там буквально нам сполоснула водичка і все. А ще у її квартирі немає смітника, бо просто немає сміття. Використаний папір жінка здає на переробку, а замість поліетиленових пакетів використовує тканинні. Ми почали збирати залишки органічних. Тобто, якщо я бачу, що в мене там, наприклад, кісточки, тобто такі, що можуть з'їсти тварини, окремо збираються душпиня з картоплі, з цибулі, з буряка, з моркви, тобто з овочів і фруктів. Я збираю окремо і віддаю сусідці, яка виносить собі і на дачу. Вона викопала компостну яму. Ми, викидаючи його сміття з планети Земля, ми його не викинемо. Побутові зміни, які запровадила Оксана, українські вчені лише підтримують. І справа не лише в економії. Речовини, що містить побутова хімія, шкідливі для здоров'я. Щоб одну тарілку відмити після поверхневоактивної речовини, треба порядка 50 літрів води. А якщо вона залишається, вона попадає що? В шлунок, так? Обвиває так само шлунок, так? І починаються якісь процеси, що приводять до того, що, скажімо так, міняється бактеріальний склад шлунку. Єдине, чому домогосподарка Оксана не знайшла заміни – це шампунь. Але і це, переконує жінка, яка є хіміком за фахом, лише справа часу.